Безтерміново. Тепер таке. Покажи. Ну, таке, як всі документи тепер. Пластикове з орлом. Ну, покажи хоч далеку. От. Лікар безтерміново. Право виконування заводу. Ну? Лікаря. Ну от, сьогодні в мене святковий день. Настав той день, коли я отримав повне право виконування заводу безтермінове. Що би не було, а я вже маю в Польщі документ, який мені дозволяє безтерміново перебувати в Польщі і безтерміново працювати лікарем. І то, знаєш, я не можу скрити своєї радості, бо то так, як стоїть будівельник, який вже побудував будинок, готовий. Вже дах, вікна, все зроблено, все всередині вже зроблено. І він тільки знає, як то було важко, коли був тільки пляц на фундамент, і як він то рив, як він поступово по цеглинці, то все робив, щоб досягнути кінцевого результату. І от зараз я відчуваю, в мене таке відчуття, як в того будівельника, який на кінець-то вже здав будинок. Я тебе вітаю. Дякую. Ти вже маєш і карту резидента, і право виконування заводу лікаря. Безтерміново. Так. Привітайте нас. Який міліметраж?